договір на перевезення пасажирів між виконкомом міської ради та Миколаївелектротрансом ніяк не можуть підписати. Його вже на двох засіданнях поспіль обговорюють депутати транспортної комісії. Які претензії у народних обранців до документа, розкажуть кореспонденти МСН. На засідання транспортної комісії 19 лютого винесли проєкт договору із сумами фінансування, що не виходять за рамки запланованого в міському бюджеті. Якщо розраховувати цей тариф, виходячи з затвердженого для підприємства фінансового плану на 2020 рік і плану їх робіт, який передбачав збільшення кілометражу переходу, то тариф повинен був би складати 54 гривні 82 копійки за вагонокілометр. Наразі вартість транспортної роботи знизили до 42 гривень 13 копійок за вагонокілометр. Правда, це означає, що якість роботи підприємства «Миколаївелектротранс» має погіршитись, на що вказали депутати міської ради Сергій Ісаков і Володимир Садиков. Однак директор підприємства і голова транспортної комісії Володимир Євтушенко спростував слова колег-депутатів, запевняючи, що трамваї і тролейбуси не ходитимуть рідше. Ми приймаємо цю процедуру через ісполком. А на сессии городского совета мы будем перебрасывать деньги. Остаток денег, которые мы будут потрачены из той суммы, которая выделена бюджетом в 2019 году. Мы уже в феврале, в январе работали по договору ГРИ, этот самый, пассажиропоток. И когда мы выберем авансовую зарплату, мы уточним цифры и на сессию выйдем с точными цифрами. Тільки троє депутатів – Володимир Євтушенко, Сергій Ісаков і Володимир Садиков – проголосували за ухвалення поданого проєкту договору до відома. Це було необхідно для винесення проєкту договору на затвердження виконкому Миколаївської міської ради. Олександр Супрун, Олег Хусаїнов для МСН.